Вітаю, друзі, на каналі. Кінець квітня, перше оприскування лухини від хворіб та шкідників, а також буду підживляти. Лухина через тиждень-два вже почне цвісти активно, так що вирішив до цвітіння пройти препаратами. Для цього буду використовувати ось такі препарати. Препарати, які я використовую для оприскування лухини, це є Добрива Петерс з розрахунку на 20 літрів 40 грам Петерса, формула 20-20-20, Мегафол 50 мл, далі фунгіцид Тазер 5 мл, інсектицид Моспілан 5 грам і прилипач. Це все висипаю у бакову суміш. Такі послідовності. Особливості оприскування лохини необхідно зробити всі процедури до цвітіння. Планую робити профілактики 2 або 3. Спочатку зробимо одну, а через тиждень часу побачимо результат. Також даним препаратом оприскую лохину, яка росте в контейнерах. Також беремо на майданчику лухин одну річку, яка на дорощуванні теж проходимо даним розчином. Підживлюємо також лухину, яка росте в контейнерах. Даний сорт – це Pink Lemonade.